Я вважаю, що звісно, що наші перемоги нашої держави взагалі були б неможливі, якби не було гуртування нації. Якби кожен українець не відчував цю потребу і вірою, і душою, і серцем прикладав всім, хто чим може. Тому дякую вам, дякую за вашу роботу, яку ви щоденно робите і робите в інтересах нашої країни.